Створений у 2000 році молодіжний парламент при міського голові Дніпропетровська став першим в Україні з подібних дорадчих виборних органів молоді. Його головні завдання – консолідувати студентство, розвинути його творчі та організаторські здібності і залучити до вирішення найбільш нагальних і дорослих проблем міста. І тим більше не обходиться без ради жоден масштабний молодіжний, культурний чи соціальний проєкт. При нашій підтримці, при нашій організації проводиться студвісна городська. Ну і, собственно, міжвузовський фестиваль команд КВН «Таковум». Проходит уже, было вот ему 20 лет, вот, в этом году уже будет 21-й фестиваль, и сотрудничаем, работаем. Днями термін роботи молодіжної ради п'ятого скликання добіг кінця, і наразі у вищих навчальних закладах міста активно проходять вибори. Згідно процедури, на кожну 1000 студентів вишів 3-4 рівня акредитації та 300 студентів 1-2 рівня акредитації припадає один депутат. Таким чином передбачається, що у раді 6-го скликання працюватимуть близько 100 депутатів. Свої кандидатури претенденти спочатку подають до студради, а потім на спеціальній конференції її захищають. 18 лютого пройшла така виборча конференція і у Дніпропетровському університеті імені Альфреда Нобеля. Опинилася серед кандидатів і студентка першого курсу напрямку політологія Мирослава Нагній. Я балотируюся представителем від нашого університету в горсовет. І ціль моя такова, що я хочу дійсно улучшити студентську життя і зробити її намного інтересніше. У мене є множество інтересних ідей і пропозицій і планів, які хочу воплотити в життя. Як показують підсумки 12-річної діяльності молодіжної ради, чимало з її депутатів потроху переходять у дорослу політику. Тож участь у подібному зібранні – чудова школа, за яку варто поборотися. Елеонора Сіндєєва, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.